В Запоріжжі правоохоронці поблизу приміщення поштового відділення на вулиці Перемоги виявили у чоловіка 1972 року народження наркопосилку. Під час огляду пакунка поліцейські нарахували 60 пігулок. Всі вони, за попередніми даними, містять прекурсор – псевдоефедрин. Чоловік пояснив, що наркотики він замовив через телеграм-канал, а оплату за товар здійснив на пошті. Під час здійснення перевірочних заходів на одному з в'їзних пунктів Запоріжжя співробітники поліції зупинили 38-річного водія автобусу, який перевозив пасажирів за маршрутом Запоріжжя-Дніпро-Рудне. Правоохоронці перевірили у нього документи, провели огляд транспортного засобу і виявили пакунок з 400 пігулок метадону. У подальшому водій пояснив, що дану посилку попросила передати до Дніпро-Рудного невідома громадянка. За ціною чорного ринку вартість наркотичного засобу складає близько 50 тисяч гривень. Запорізькі патрульні виявили чергового закладника. В Олександрівському районі увагу інспекторів привернув громадянин, який, побачивши службовий автомобіль, намагався втекти. Ним виявився 19-річний місцевий житель. Під час спілкування він помітно нервував, плутався в поясненнях та згодом повідомив, що має з собою два зіп-пакети з 26 згортками. Його затримано.